Доброго ранку. Ми продовжуємо розповідати про події четверга, 7 березня, в студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні у зв'язку із проведенням планових робіт з 9:30 до 17 години не буде світла на деяких вулицях обласного центру. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, електрику відключать на вулицях Вокзальна, Волочиська та Філіпова. Перерахувати безпритульних собак за системою львівського волонтера Віктора Копача планують у Хмельницькому. Про це розповіла начальник відділу благоустрою міста управління житлово-комунального господарства Тетяна Цип. За її словами, рахувати собак будуть волонтери за допомогою спеціального мобільного додатку у певні терміни та в визначених ділянках міста. Це має бути фотофіксація тварини і її коротенький опис. Там зріст, масть, вік, стать. Воно все потім вноситься в електронну базу, обов'язково з фотографією цієї тварини, щоб у подальшому бачили її міграцію і на даний час, де вона перебуває. За словами Тетяни Циб, безпритульних тварин рахуватимуть протягом 3-4 днів. Коли саме почнуть, чиновниця точної дати не називає, але додає, що повторний підрахунок за системою Копача здійснюється через 1,5-2 роки. Перший в цьому році капітальний ремонт прибудинкової території розпочали в Хмельницькому. Про це розповів начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, наразі ремонтують прибудинкову територію на вулиці Панаса Мирного, 31, яка є перехідним об'єктом з минулого року. Там дуже сильно зношене покриття асфальтобетону, дуже сильно зношена основа, вся втріщена в ямах, вона не дозволяє її ремонтувати латками. Окрім того, дуже вузька сама проїжджа частина, і доволі часто виникали питання, коли запарковані автомобілі не дозволяли проїхати швидким допомогою. Обладнана буде пішохідна доріжка, обладнані будуть заїзні кишені для паркування і повністю оновлене покриття проїжджої частини. Спортсменів Хмельницької підготовчої міліцейської спортивної школи «Самсон Право» не допускають до змагань з військово-спортивного багатоборства. Тренер школи Гаррі Осідлевич каже, голова відокремленого підрозділу Всеукраїнської федерації військово-спортивний багатоборств Хмельницької області Тетяна Гончарук упродовж 3 років не дозволяє вихованцям їхньої школи брати участь у міських та обласних змаганнях. Тому спортсмени не можуть пройти відбір і на всеукраїнські, і міжнародні старти. Місяць тому тренери звернулися до Хмельницького міськрайонного суду з позовом на Тетяну Гончарук, але цю посаду вже вона не обіймає. Новий голова підрозділу на судове засідання вчора не з'явився, і розгляд справи перенесли на 18 березня. Спортивна підготовча міліцейська школа звернулася до суду тим, щоб спортсмени нашої школи змогли виступати на змаганнях від міського, обласного та всеукраїнського рівня. Це по віду спорту військово-спортивне багатоборство. В тим, що наше конституційне право, щоб діти виступали на будь-яких змаганнях. Вони вказують в тому, що ми не являємося членами цієї організації, тому не можемо виступати на цих змаганнях. Управління фізичної культури і спорту міста Хмельницького Ремія Сергій Степанович надав нам листа в тим, що наші спортсмени об'язані можуть виступати на цих змаганнях від міського до обласного рівня. Гаррі Осідлевич каже, у суботу, 9 березня, у Хмельницькому мають відбутися відкриті обласні змагання з військово-спортивного багатоборства, і цей етап спортсмени школи «Самсон Право» вимушено пропустять. За його словами, заявку на участь в чемпіонаті області в нього не прийняли. Спортивна підготовча поліцейська школа «Самсон Права» занесла свою заявку на участь у змаганнях відкритого чемпіонату Хмельницької області з військово-спортивного багатоборства. Гончарук Тетяна Миколаївна, яка є представником по регламенту, вона відмовилася, цю заявку в мене не прийняла, відвернула спиною, і я відпустив цю заявку, вона впала перед її ногами. Нічого не пояснили. Якщо наші спортсмени зараз не зможуть виступити на цих змаганнях з відкритого чемпіонату Хмельницької області, то надалі вони не зможуть виступити на всеукраїнських змаганнях і потрапити в став збірної України і виступити на чемпіонаті світу. Момент подачі заявки Гаррі Осідлевич, каже, зняв на відеокамеру і сьогодні надасть нам це відео. Сьогодні ж ми маємо зв'язатися з Тетяною Гончарук або з іншими представниками відокремленого підрозділу Всеукраїнської федерації військово-спортивних багатоборств, щоб отримати коментар стосовно цієї ситуації. На цьому наш випуск завершено. Далі на каналі «Поділля Центр. Твій ранок» ми з вами зустрінемося о 8:30.